Луганський національний університет імені Тараса Шевченка вже кілька місяців функціонує в стінах Полтавського вишу. Як то кажуть, хоча й у тисняві, але без образ. Луганчанин Юрій Шаповалов умовами навчання задоволений, хоча проблем у житті все ж побільшало. Дуже великі кошти потрібні, приблизно 1030 ще, щоб закрити усі борги за навчання. Таких коштів в моїй сім'ї немає, мабуть, самостійно доведеться їх якось заробляти. Ректор Полтавського університету економіки і торгівлі Олексій Нестуля закликав міністра посприяти, щоб плату за навчання студентам відшкодовували. І це має стосуватися не лише приватних, а й державних вишів. Цим дітям потрібна допомога. Я думаю, що такою логікою повинні керуватися і державні мужі, і депутати народні, а не по 10 разів повертати на доопрацювання подібні законопроекти в комітети, комісії. Студенти-переселенці мешкають у гуртожитках, але більшості внутрішньопереміщених осіб доводиться винаймати житло. Щоб відшкодувати втрати людей, які втікали від війни, український уряд готує позови до Європейського суду. Це фактична втрата житла, якщо воно сталося в зв'язку з військовим інцидентом, знищений будинок – це одна категорія. Друге – це втрата житла в зв'язку з тим, що неправомірно певні особи контроль над цим житлом у вас відібрали. Тому що такі теж факти є, коли місцеві так звані органи, ватажки відбирають квартири, будинки. Павло Петренко наголосив, вирішенню усіх проблем переселенців максимально сприяють у 6 регіональних центрах надання безоплатної правової допомоги, що діють на території Полтавської області.